Привіт, це Крим Ралії, в студії Сергій Мокрушин. Сьогодні в нас незвична тема для розмови. Поговоримо про ігри. Український розробник випустив гру для мобільних пристроїв повністю кримсько-татарською мовою. Про кримсько-татарську і трохи про українську мову у відеоіграх у цифровому світі говоримо сьогодні. Отже, нова гра «Лагода КТ» від розробника Олександра Козлова є наступним проєктом після української гри «Лагода», але не є простим її перекладом. Якщо в українській версії гравцю пропонують виправити помилки, заховані алгоритмом у текстах українських класиків, для кримсько-татарської гри змінили не лише мову інтерфейсу, але й бібліотеку. Її побудовано на текстах кримсько-татарських письменників та поетів. Спочатку поговоримо із розробником гри. З нами на зв'язку Олександр Козлов. Доброго дня. Добрий день. Як з'явилася взагалі ідея? Тому що продукт унікальний, ми про це окремо поговоримо. А взагалі, як у вас з'явилася ідея зробити кримсько-татарську версію гри або нову гру кримсько-татарською? І тут теж ясність внесіть. Вже коли була зроблена лагода українською мовою, тобто був закладений фундамент, я знав, що в принципі для того, щоб зробити переклад цієї гри, достатньо всього лише підібрати нову бібліотеку. Ну, я кажу іронічно зараз всього лише, бо насправді це дуже багато роботи, знайти вірші і задати їм правильний формат, щоб алгоритми правильно працювали. Але до мене звернувся мій друг Андрій Лавш, який сказав, що він хотів би допомогти з розробкою кримсько-татарської версії, і він знає потрібних людей, які можуть допомогти з бібліотекою, з перекладом, і ми почали цим займатися. Тож він познайомив мене з Меморією Чебановою, з Мірою Асановою, які зайнялися перекладом і підготовкою бібліотеки. Яка взагалі команда? Скільки людей було залучено? Четверо. Вся команда. Угу. Я вам всіх акторів назвав, так. Наступне питання. Цей додаток є безкоштовним, він доступний безкоштовно, він не містить реклами, банерів для пожертв тощо. Розкажіть, чому таке рішення, така місія зробити це взагалі неприбутковою історією? Напевно, суть у тому, що складно зробити її прибутковою, бо ми розуміємо, я роблю взагалі ігри українською, і вони теж усі безплатні, без реклами, бо я розумію, що для мене важливіше показати людям якийсь приклад і дати їм хороший продукт, замість того, щоб заробити буквально декілька сотень баксів на рекламі. Я не думаю, що це великі гроші. На мобільних застосунках ви можете заробити на американському ринку, а на українському чи кримсько-татарському – ні. Тому, в принципі, я розумію, що рекламні банери чи якась монетизація лише псувала б занурення в таку гру, і це було б просто зайвим, а багато грошей на цьому не вийшло б отримати. Ну, а взагалі, от 4 людини об'єдналися з загальною метою. Скільки часу це забрало і наскільки взагалі ресурсоємним був цей процес? Нам набагато більше, ніж хотілося б, бо спочатку ми думали, що все буде дуже просто, на кілька тижнів, але дуже багато роботи пішло саме на те, щоб відібрати вірші, на те, щоб створити бібліотеку, і на деяке тестування теж пішло час, але ж ви розумієте, що всі ми працюємо, і ми займалися цим проєктом в неробочий час, тому в цілому на все про все пішло десь, напевно, півроку. Просто були певні складнощі от саме з бібліотекою. Є вже відгуки від користувачів? І скільки, чи стежите ви за статистикою, скільки вже завантажень? Дивіться, у мене вся статистика приходить з запізненням, і гра вийшла всього кілька днів тому я знаю, що нас завантажили більше 500 разів на Android і iOS сумі. Але я не знаю, наскільки більше, і є певні відгуки. Перші відгуки, звичайно, це велика подяка, тобто дуже багато відгуків приходять ще до того, як люди дивляться, що це за гра. Просто люди вдячні за сам факт її створення. Ви не часто можете почути таке словосполучення, як гра кримсько-татарською мовою. І перші відгуки, які ми отримали від реальних гравців, дуже схвальні. Люди в захваті.
І як водиться, я запитаю про подальші плани. Чи плануєте ви розвивати цю історію? Можливо, саме кримсько-татарську, або, можливо, інші мови корінних народів України є ще менш чисельні корінні народи, але вони також мають свою мову. Ну, в принципі, є певні плани щодо розвинення кримсько-татарського застосунку. Думаємо про те, щоб додавати сучасних авторів. Просто ми не можемо використовувати їхні вірші без їхньої згоди, бо це є певні проблеми з юридичною справою, так? Тому є, в принципі, плани про те, щоб зайнятися сучасною кримсько-татарською поезією, додавати її у цей застосунок. Щодо інших мов, ні, поки що нічого про це не думав, Я поки зараз що ніхто до мене не звертався. Я зараз Мгм. шкодую, що з нами не беруть у цій програмі участь організатори конкурсу літературного «Кримський інжир». Я думаю, що було б цікаво поговорити. Тобто і кримсько-татарська література, вона продовжує свій розвиток разом із українською. Це може у подальшому розвиватися і у галузі відеоігр. Давайте дещо масштабуємо ситуацію. Ми бачимо, що не лише кримсько-татарська мова, так, завдяки в тому числі і вам, виборює своє місце у світі ігор, відеоігор. Зараз цей шлях проходить українська мова. Наприклад, досі є великою подією виход якихось сюжетних ігор від відомих видавців з офіційною українською локалізацією. Але тим не менш, за даними реєстру, який веде команда українських локалізаторів відеоігр Unlock Team, зараз офіційний український переклад або локалізацію мають понад 2000 відеоігр. Як я розумію, це може бути у різному форматі, це може бути повний дубляж або лише субтитри, і ще майже 600 напівофіційних і неофіційних локалізацій. Це переклади, які робить сама спільнота гравців. Але самого ентузіазму у цій справі може бути замало, тому що офіційна локалізація ігри, вона може забрати багато ресурсів, багато часу. Видавці можуть не бачити комерційного сенсу у додаванні української локалізації через, як вони думають, невелику кількість україномовної аудиторії. І ми можемо припустити, що із поширенням кримсько-татарської мови у світі відеоігр можуть бути ті самі проблеми. І ось, на вашу думку, що з цим можна робити? Як можна популяризувати українську і кримсько-татарські мови у цьому світі відеоігр? Найпростіше, що кожен з нас може зробити для популяризації мови, це змінити налаштування інтерфейса у всіх своїх програмах, на всіх своїх пристроях, бо абсолютно всі розробники збирають статистику про те, яку мову використовує користувач. Щойно ви поміняєте мову на Windows, чи в Steam, чи на macOS, розробники отримують статистику про те, що у нас з'являється більше користувачів, які користуються українською чи кримсько-татарською мовою, а значить, нам, напевно, треба щось для них зробити, щоб, тобто кожен розробник розуміє, що його продукт буде краще продаватися на тому ринку, де його мову розуміють. Тому переходьте на інтерфейси українські, кримсько-татарські, там, де це можливо, і тоді все буде чудово з розвитком мови. Бо насправді це вже відбувається. Насправді я вже бачу, що українська мова за останні 2 роки величезний шлях провела на ринку відеоігр. Якщо ви зараз відкриєте Steam і подивитесь топ-5 найбільш продаваних ігор, то мені здається, якщо я не помиляюсь, 4 з них наразі мають українську офіційну локалізацію, саме офіційну. І це великий ривок. Ви не могли такого уявити ще там 5 років тому. Що саме цьому сприяло? Збільшення кількості, в принципі, українських розробників ігор, які зараз працюють у ризних компаніях по всьому світі, або я думаю, дії що цьому спільноти? сприяло Так, це дії спільноти, однозначно. Дуже багато гравців пишуть розробникам, що додайте, будь ласка, українську мову. А головне, що є, те, про що я казав, офіційна статистика того, як люди користуються своїми комп'ютерами, своїми мобільними девайсами, що вони переходять на українську і в налаштуваннях. І розробник отримує цю статистику і такі, треба додати. Дійсно, такий запит є. Бо раніше розробники думали, що у нас в Україні всі спілкуються російською мовою, нащо їм витрачати ресурс на те, щоб додавати якусь іншу. А наша спільнота сказала, треба додавати. Будь ласка, зробіть це.
І добре, якщо вони сказали саме використовуючи таку мову, як будь ласка, зробіть це. Дякую вам дуже за цю розмову. Нагадаю, що із нами на зв'язку був Олександр Козлов, український розробник гри, зокрема Лагода КТ. Дякую вам. Далі до нашої розмови приєднується Мамурія Чабанова, кримсько-татарський філолог, викладач і перекладач кримсько-татарської, яка брала участь у створенні гри Лагода КТ. Мамурія, добрий день. Добрий день. Розкажіть, як ви долучилися до цього проєкту? Чому ви вирішили присвятити свій час і енергію цій грі? Мабуть, як для носія, да, і представника кримсько-татарського народу і взагалі кримсько-татарської мови. Не знаю, мабуть, у мене ніколи не постає питання, якщо в мене є час і можливість долучатися до проєктів такого роду, навіть якщо вони, наприклад, благодійні, бо я розумію, для чого це робиться. Це дуже важливо для розвитку і популяризації кримсько-татарської мови. І тому тут навіть не постає питання, долучатися чи ні. Якщо запропонували, і ти маєш час, то залюбки з задоволенням долучаєшся. На вашу думку, взагалі, наскільки велика важливість проникнення кримсько-татарської мови у цифровий світ, особливо зараз, коли народ живе у таких складних умовах і у такий складний час? Я думаю, взагалі, враховуючи, що ми проводимо дуже багато часу в соцмережах, в гаджетах, і взагалі будь-які застосунки, додатки, вони на сьогоднішній день мають дуже великий вплив і на нас, і, в принципі, навіть з тієї ж точки зору, як для популяризації будь-чого, в цьому випадку це мови. І таким чином ми допомагаємо, можливо, людям, які зацікавлені, і вони в пошуках, наприклад, нехай це буде, якщо ми кажемо про кримськотатарську мову, щоб знайти можливості, ресурси, де можна буде вчити або хоча б знайомитися трошки ближче і пізнавати кримськотатарську мову, кримських татар, то такі ресурси, вони мають дуже великий і вплив, і результати. Ми щойно говорили із розробником гри Олександром Козловим, і він казав і про кількість завантажень, і про перший фідбек, про перші відгуки від користувачів, які дякують за цю гру. І ця гра, до неї ще були спроби. Ми знайшли ще одну гру кримсько-татарською, вона теж лінгвістична, але для дітей. Вона розроблена компанією Юзум, сайт якої у російській доменній зоні. На ньому вказано, що офіс розташовано у окупованому Сімферополі, але судячи з профілів розробників, які ми дивилися на LinkedIn, велика частина з них після повномасштабного вторгнення могла поїхати з півострова. Тобто є попит на цей контент, і були ще спроби його створювати, і очевидно, що цей процес буде тривати. І от одна-дві лінгвістичних гри – це вже набагато більше, ніж нічого. Але очевидно, що є куди цей успіх далі розвивати. Ось, на вашу думку, що може сприяти виникненню більшої кількості різноманітного цифрового контенту кримсько-татарською мовою? В першу чергу це попит. Бо коли ти бачиш попит і зацікавленість людей, то ти починаєш думати, що можна створити, що можна робити, як розвивати, щоб допомагати пізнавати цей світ. На сьогоднішній день насправді дуже велика зацікавленість є кримсько-татарською мовою тут, на території, якщо ми кажемо, материкової частини України. І саме, щоб це все у нас було латиницею. Бо, як нам відомо, і вам, і, я думаю, більшості кримсько-татарська мова на сьогоднішній день використовує два алфавіти. Тут на території України ми зараз офіційно переходимо на латинографічний алфавіт, який відповідає, і він найкращий, в принципі, для кримськотатарської мови, як і інших тюркських мов, бо він передає правильне звучання, правильну вимову кримськотатарської мови, і якраз те, що створюється тут, і це... Бо тут, насправді, нема дуже багато саме латинографічного. Тут є такий момент, що у нас не просто відсутні якісь продукти, які ми можемо запропонувати, але і в той час
ми не можемо давати щось латинографічне. І коли от з'являються ось такі зацікавленості, то ти починаєш шукати якісь методи, якісь там цікаві, може, інші продукти, їх там адаптувати і вже запропоновувати. Бо якраз таки попит є, а запропонувати нема чого. Розкажіть нам про бібліотеку. Ми говорили з Олександром про те, наскільки це ресурсоємний процес. Але ви розкажіть, кого з авторів можна буде побачити, повиправляти ті помилки, які зробив алгоритм у цьому додатку? Якщо казати про застосунок Лагода QT, QT – це, до речі, кримсько-татарська, харом-татарджа, бо, в принципі, гра вона називається Лагода, це від українського слова. Кримсько-татарською ми вирішили не змінювати назву, залишити її такою, яка вона є, тільки додати ось цей QT, що перекладається як харом-татарджа, тобто Лагода кримсько-татарською. Ми просто назву транслітерували кримсько-татарською, як вона має бути правильно. Я не знаю, чи розповідав Саша, як у нас взагалі був процес. У нас ще двоє, скажімо так, членів команди є. Це від кого взагалі ідея з'явилася? Це Андрій Лавуш. Він дуже хотів, щоб вона була кримськотатарською, а його подруга Есмєра Асанова – це моя подруга. І він запропонував їй, тобто Андрій залучив свого друга Сашу, Есмєра залучила мене як свою подругу, і от ми разом працювали. Есмєра, вона займалася тим, що вона саме шукала вірші, систематизувала, готувала під ось ці стандарти, там під рядки, щоб це все було правильно. Я займалася тим, що я просто потім перевіряла на помилки, на одруки і займалася перекладом кримськотатарської мови, вже адаптацією кнопок, інтерфейсу, як грати ось цей опис все-таки. І коли ми займалися саме пошуком, чому я знаю, як шукалися як тексти, бо якби це все обговорювалося, тут був дуже важливий момент, щоб вірші, які ми беремо, є такі річ, як авторське право. Ми не можемо брати деякі вірші без дозволу, і нам доводилося шукати вірші, які там десь до 1950 року, щоб до нас не було ніяких питань. І насправді туди не увійшло поки що дуже багато цікавих авторів, особливо сучасних, над чим я думаю, і ми хотіли продовжити працювати. Тепер є застосунок, його можна показувати і питати вже дозволу у інших авторів, щоб, наприклад, тобто є що показати і сказати. Як ви це бачите? Це буде доповнення вже існуючої бібліотеки у тому додатку, що є, або це наступне якесь видання? Ні, це буде все тут. Якщо Саша якби не відмовиться, ми будемо продовжувати його доповнювати, бо на сьогоднішній день у нас там десь близько 20 авторів, і це дуже такі достатньо старі вірші, і вони ще більшість з них не дуже і відомі. Я сама коли читала, то кримськотатарська мова, вона ж має у нас ще й кілька діалектів. І, наприклад, у нас там є період, коли літературна мова, вона базувалася на південнобережному діалекті. Південнобережний діалект, він у нас ближчий до турецької мови, до староосманської. Це якраз от період, коли там Кримське ханство було, був вплив Османської імперії, і там деякі вірші, вони написані на цьому діалекті, деякі вірші навпаки на степовому діалекті, а ось ті, які вже на середньому діалекті, на літературній мові, яка є на сьогоднішній день саме літературною, ось цей середній діалект, на ній дуже мало віршів, бо більшість цих віршів вже були написані пізніше, тобто старі вірші, вони такі більш складні, і там мова трошки інша, тому хочеться насправді додавати і доповнювати. У нас є і сучасні поети, поетеси, і є, в принципі, після 50-х років дуже багато цікавих і віршів, і вони за розумінням, наприклад, набагато легше. На сьогоднішній день ось в цій бібліотеці у нас десь близько 150 віршів, десь 20 авторів. Це такі, як Бекір Чобанзаде у нас є Амді Герайбай, Номан Челебіджхан, Ісмаїл Гаспрінський. Там, до речі, ще зараз подивіться, щоб не помилитися, я вам скажу точно, у нас навіть є вірші Мухаммед Бірай Хана. Тобто, це дуже старі, і вони насправді дуже складні. Це дуже цікаво для дослідження і вивчення мови, але дуже хочеться насправді додавати і збільшувати ось цю бібліотеку якимось, скажімо так, більш сучасними авторами і віршами.
Ще хотів запитати вас про освітній потенціал цього додатку і взагалі цих технологій навчання через відеоігри. Ще хотів згадати ще раз про те, що в нас існує літературний конкурс «Кримський інжир». Це конкурс української і кримсько-татарської літератури сучасної. І чи можуть ці технології вони сприяти тому, щоб, наприклад, українці краще відкривали для себе світ кримсько-татарської культури, літератури, зокрема, і навпаки? Насправді так. Це якраз от є ось цим ресурсом, яким можна насправді ділитися і відкривати для себе ось цей світ. Єдине, тут є такий момент, що треба все ж таки мати певний рівень володіння мовою. Бо скажу чесно, навіть я, будучи філологом, коли я проходжу ці вірші, то я дуже багато роблю помилок, бо в деяких місцях там щось переставити є, не одразу ти навіть розумієш, і доводиться щось перероблювати, проходити знову. Тому тут точно це може бути ось таким додатковим чимось, якимось засобом, який буде допомагати знайомитися, пізнавати, вчити, але не для тих, хто з нульовими знаннями. То тут щонайменше має бути хоча б рівень А1, А2. Тобто людина вже має розуміти хоча б трошки мову. Дуже класно, наприклад, у більшості віршів є переклади. Можливо, якісь паралельні переклади додати, щоб коли ти читаєш вірш, якщо ти його повністю не розумієш, або не розумієш якісь слова, то можна там заглянути, а в нього є переклад, і підглянути, і таким чином, наприклад, краще зрозуміти. Або, наприклад, якщо людина, вона, скажімо так, трошки розуміє, то це буде допомагати їй в розвитку її мови. Бо якщо вона зацікавлена, вона буде передивлятися, шукати якісь слова в словнику, і це також буде допомагати саме в розвитку її мови. А перекладаючи, розуміючи, про що йдеться у вірші, то можна таким чином пізнавати культуру якраз таки ось цього народу, в цьому випадку це кримських татар, бо вірші, наші казки, наші пісні – це те, що передає якийсь ось цей культурний, традиційний код, можна сказати, через який можна пізнавати той чи інший народ. І це, що, до речі, може бути допомогою вчителям, коли вони дають якісь завдання, тобто тут є певна база, не треба десь ходити шукати, відкрив такий підглезів, і вже у тебе тут є і надруковані, і це можна просто скопіювати і скористатися. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, що із нами на зв'язку була Мамурія Чабанова, кримсько-татарський філолог. Це все на сьогодні. Нагадаю, що повну відеоверсію цієї програми ви можете знайти на YouTube-каналі Крим Реалії. В студії працював Сергій Мокрушин. Кримчани мають право знати.